самого початку була ідея, що я заспіваю з гуртом. Тобто я вивчу якусь пісню, я її заспіваю. От, а потім час шов, і ми, ну, хлопці зрозуміли, що вони не встигнуть перепрограмувати, тому що це забирає багато часу, тому я тільки представляю групу, тому що це мені дійсно подобається, і я вже за цим майбутнє, ну, за технологію. Hey, can you guys hear me all right out there?